Співчуття із приводу загибелі 9 українських вояків висловили президент України, віце-президент США Джо Байден та канцлер Німеччини Ангела Меркель. З ними Порошенко знову спілкувався телефоном, говорили про обстріли з боку терористів, що тривають, тоді як Україна оголосила і дотримується припинення вогню. З Меркель Порошенко обговорив підготовку до чотиристоронньої телефонної конференції глав держав України, Росії, Німеччини та Франції, ініціатор цієї запланованої на сьогодні розмови Берлін. Порошенко наголошує, успішне втілення мирного плану потребує конкретних зустрічних кроків, зокрема блокування кордону, припинення нападів на українські блокпости та звільнення заручників. Заяву Путіна про можливе скасування постанови Ради Федерації про використання російських військ на території України Порошенко назвав першим і поки єдиним позитивним сигналом з боку Москви. У Євросоюзі закликають до мирних переговорів і готові у цьому допомагати. Ми готові допомагати у втіленні мирного плану і закликаємо всі сторони скористатися можливістю для деескалації кризи і припинення насильства цієї трагедії, що ніяк не закінчиться.